Вітаю вас. Новини в ефірі телеканалу «Інтиба». Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. У Тернополі провели в останню путь полковника, який загинув на сході. В області викрили підпільний цех, де виготовляли фальсифіковане спиртне. Корону студміст Тернопільщини 2018 здобула студентка медуніверситету. Тернопіль у жалобі. Ще один герой з Тернопільщини загинув на сході. Сьогодні у нашому місті проводжали в останню путь полковника Служби безпеки України Руслана Муляра. 26 травня на сході України на Луганщині загинув ще один військовий – Руслан Муляр, 43-річний співробітник Служби безпеки України в Тернопільській області, боєць «Альфи». Це вже, на жаль, 94-й загиблий в нашій області з колишньої зони АТО, тепер зони з проведення особливої операції. Виражаємо своє співчуття, перш за все, родині, близьким, дітям. Знаємо, що вже внук підростає в нього. Провести героя полковника в останню путь прийшли тисячі людей. Це не лише близькі, друзі та співробітники, а й чимало тих, хто війну на сході сприймає дуже близько. Знову з Тернопільщини, з Тернополя загинув воїн. Воїн-герой, який від початку війни захищав нашу Україну, нашу незалежність, мирне небо над нами. І сьогодні ми знову втрачаємо героїв кращих синів України. Дуже важко на душі, дуже важко на серці, коли ми збираємося такою численною кількістю людей саме для того, щоб похоронити нашого героя. В лавах обласного СБУ за період військових дій на сході – це перша і невимовно важка втрата. Колеги розповідають, Руслан Муляр був справді людиною з великої літери, відповідальним та вірним товаришем, а ще професійним спортсменом. Легка атлетика, але вже на службі, відповідно, наші прикладні мистецтва були. Основне – спорт, машина. Я знаю його з перших днів служби. Чудова людина, гарний фахівець, чуйний, добрий сім'янин. Знав завжди, що маю надійне плече, спілкуючись з ним, працюючи з ним. Чимало бійців батальйону «Тернопіль» також знали Руслана Муляра, адже саме він багатьох із них навчав особливостей військової справи, коли АТО тільки починалось. Руслана знала особисто ще 2014 році, коли формувався батальйон «Тернопіль». Він проводив тактичне навчання в Теребовлі, виховував і вишколював хлопців, ті, що зараз служать батальйону «Тернопіль». Ну, щира, відверта, спортивна особистість була. Сумно, звичайно, що небо забирає кращих. На Великдень були на сході, з ним пересікалися трохи пізніше. Тож людина йшла вперед, йшла на нульовки, нічого не боялася. До слова, сьогодні у Тернополі день жалоби. Зелені свята у Тернополі та області не обійшлися без дорожньо-транспортних пригод. Їх трапилося 6, четверо людей загинули. На зелені свята в області зафіксували 6 ДТП, у яких травмувалися 13 людей. Аварія в Підволочиському районі між селами Іванівка та Качанівка, що трапилася у неділю близько опівночі, забрала 3 життя. Автомобіль на польських номерах, Volkswagen, водій якого не впорався з керуванням, значить, зацепивши, як кажуть, обочину, в'їхав в дерево. Крім водія, в автомобілі перебувало четверо пасажирів. Водій, а також пасажир, який їхав справа біля водія, загинули на місці події. Троє пасажирів, які сиділи на задньому сидінні, отримали важкі травми. На сьогоднішній день вони знаходяться в реанімації. Одна людина під час цієї дорожньо-транспортної пригоди втратила ногу. Ще одна смертельна пригода сталася на Теребовлянщині. Там також потерпіли четверо людей. Одна з пасажирок автомобіля, який виїхав на зустріч у смугу, зіткнувся з іншим автомобілем. Від отриманих травм також померла, вже знаходячись у лікувальному закладі. Не обійшлося без аварії в обласному центрі. У неділю вранці трапилася ДТП на перехресті вулиць Бродівської та Збараської. Водій Сузуки здійснив наїзд на велосипедиста. 22-річну дівчину було
поміщено у лікувальний заклад, де їй надали кваліфіковану медичну допомогу. У неї закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій голови. Їй після надання медичної допомоги її відпустили додому. Усі обставини з'ясовує слідчо-оперативна група. А близько опівночі того ж дня на вулиці Мазепи збили пішохода, який сидів на бордюрі. 24-річного хлопця було доставлено до лікарні. У нього лікарі констатували забій правого плеча та правого колінного суглобу. Йому надали кваліфіковану медичну допомогу та відпустили по місцю проживання. У водія було взято аналіз на вміст алкоголю в крові. Усі обставини та деталі даної дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідчий. За фактом усіх транспортних пригод відкрили кримінальні провадження. Триває слідство. Підпільний цех, де виготовляли фальсифіковане спиртне, викрили на Тернопільщині. Під час слідчих дій там вилучили близько 5 тисяч літрів горілки та коньяку, понад тонну спирту та підроблені марки акцизного податку. Подробиці цієї справи, а також на що слід звертати увагу, купуючи алкоголь, дізнаєтесь із сюжету. На Тернопільщині виявили підпільну гуральню. Групу осіб, яка займалася незаконним виготовленням та розповсюдженням фальсифікованого алкоголю, викрили в ході проведення операції «Акциз-2018». На місці вилучили близько 5 тисяч літрів незаконно виготовлених горілки і коньяку, понад тонну спирту та більше 2 тисяч підроблених марок акцизного податку. Крім того, було вилучено обладнання, яке забезпечує масове виробництво такого фальсифікату. Про розміри підпільного виробництва можуть свідчити те, що ємкості, які використовувалися для приготування купажу, становили понад 1000 літрів кожна. Продукції надавали товарного вигляду, упаковуючи в тару, яка зовні не відрізнялася від заводської. У підпільному цеху виявили порожні пляшки, корки, а також картонні упаковки із логотипами відомих виробників. Крім цього, співробітниками податкової міліції спільно з іншими учасниками обшуку вилучено 3 автомобілі, які використовувалися для незаконного транспортування в своїй злочинній діяльності. В цілому вартість вилучених підакцизних товарів складає суму близько 2,8 мільйонів гривень. Сума попередженого акцизного податку, який міг бути несплачений при реалізації такої продукції, складає близько 400 тисяч гривень. До слова, за операції, пов'язані із незаконним обігом підакцизних товарів, передбачена кримінальна відповідальність. Залежно від важкості злочину, це може бути як чималий штраф, так і позбавлення волі, якщо товар виготовлений з небезпечної для здоров'я сировини чи призвів до отруєння людей. Ми надалі будемо тісно спрацювати з іншими правоохоронними органами в частині виявлення таких фактів незаконного виробництва та реалізації фальсифікованої алкогольної продукції. Крім того, що в межах хочу сказати, в цього провадження буде дано права оцінка учасникам цієї групи в частині незаконного використання товарних знаків окремих виробників цієї продукції. Ми будемо зараз звертатися до них і будемо проводити перевірку в цьому напрямку. На що варто звертати увагу, купуючи алкоголь? Написи на марці мають бути чіткими, а кольори – насиченими. Пляшка повинна бути нова і щільно закоркована, етикетка – без пошкоджень. Марка не може бути виготовлена пізніше, ніж розлитий алкоголь. Наприклад, якщо на пляшці зазначено, що горілка виготовлена у липні, а марка у серпні, перед вами фальсифікат. І в пляшці не повинно бути жодних сторонніх домішок. І особливо увагу необхідно звертати на пляшки без дозаторів, оскільки через зручність наливу та закорковування вони найчастіше використовуються зловмисниками. А розфасовка горілчаних виробів, так звані бегінбокси і тетрапаки, оце картонна коробка, яка там стоїть, законодавство України заборонено. Додамо, від початку року працівники податкової міліції області вилучили з незаконного обігу підакцизних товарів на 6,5 мільйонів гривень. Експерименти з водою, роботехніка та лекторії. 6-ті наукові пікніки у Тернополі зібрали десятки дослідників та ще більше шанувальників науки. Наукові пікніки в 6-те перетворили головну площу міста на майданчик для цікавих експериментів та видовищних дослідів. Цьогоріч є загальна тема – вода. Приміром, науковці 28-ї школи демонструють, як за допомогою сухого льоду та гарячої води зробити дим без вогню. Дивіться, які шарики. Так, є? Або ж як надути кульку за лічені секунди. Бутилочку наливаємо оцтової кислоти. Тепер шарик безпосередньо перед тим насипали 2 ложечки харчової соди. Надягаємо на бутилку. Тепер кульку, що ми робимо? Підні? Маємо. Сода нам що робить? Падає до
вниз до оцтової кислоти оцет харчовий і кулька надувається. Чимало тернополян завітали на пікніки уже не вперше. Зізнаються, цікаво. Дуже багато оцього диму, і мені це сподобалося. А скільки? Мені теж сподобалось, бо вона сама надувається. А будеш таки вдома робити досліди? Так. Для мене, як для дорослого, не дуже, а от хочу малому показати, щоб він зрозумів на практиці. Поки ще не дійшов до шкільного матеріалу, то хочу щось побачити. Таке цікаве, бо вдома не будеш точно такі експерименти робити. Та дослідами з водою не обмежилися. Увагу малечі заполонив ось цей літальний апарат – квадрокоптер. Коптер – це така машина, яка літає, і її можна притримати. А включена вона на повній мощності. Цікаво тим, що він літає, думає, швидше птахів. Четвертий рік поспіль агрохолдинг «Мрія» є партнером наукових пікніків. Цьогоріч, окрім квадрокоптерів, прихопили з собою і безпілотник. Він дозволяє проводити повітряний моніторинг посівних площ, покриває велику площу і дозволяє на основі знімків, які він робить, він оснащений двома камерами, в тому числі мультиспектральною, проводити глибокий аналіз стану посівів і, відповідно, приймати рішення для покращення ситуації на полях. У цілому ж показували, що наука – це не лише формули та задачі, майже 40 команд. У нас приїхали гості, і це 35 учасників з цілої України, але, власне, показують експерименти тільки тернополяни. Перший рік ми запровадили лекторії, тому що в нас дуже є хороші науковці, провідні науковці, які займаються очисткою стави, які займаються, власне, темою води, і ми хотіли якраз показати, що тема вода є дуже така обширна, і не обов'язково купляти великих багато реактивів, а можна багато речей з хімії, фізики та біології, пов'язаних з водою, показувати саме у школах. Приємно, що цього року до нас приїжджають гості з інших міст, які йдуть не показувати свої винаходи і досягнення, а йдуть вчитися в тернопільських науковців, йдуть вчитися приймати досвід, як це працює в місті Тернополі. Ми сподіваємося, що з кожним роком все більше і більше міст буде доєднатися до цього. Це буде давати поштовх для розвитку української науки, це буде давати поштовх і стимул для тернопільської молоді більше краще вчитися і здобувати нові досягнення, нові знання в сфері науки. Загалом на шостих наукових пікніках провели більше 500 дослідів. 14 дівчат, повний зал глядачів та олімпійська чемпіонка в журі у Тернополі обрали красуню, яка представить нашу область на конкурсі «Студміс України 2018». Хто вона, дізнаєтесь із сюжету. У Тернопільському драмтеатрі обрали «Студміс». За звання кращої серед кращих та право представляти нашу область на всеукраїнському рівні змагалися 14 дівчат із 5 навчальних закладів. Я вважаю, що насамперед вона має бути впевнена у собі. Але чітко розділяти впевненість у собі і, знаєте, коли це вже переростає у самовпевненість. Також я вважаю, що вона має бути розумною, оскільки є там різні там питання, спілкування, це також дуже важливий момент. І, ну, звісно, красивий, тому що це конкурс краси, без цього тут ніяк. Для мене вони всі вже переможниці, особисто для мене, тому що я, наприклад, ніколи б не наважилась на такий конкурс, а я вважаю їх дуже сміливими, і що вони от дійсно варті цієї перемоги, бо багато-багато насправді працювали над цим. Темою конкурсу цього разу стали Олімпійські ігри. Ми робили благодійні забіги, ми робили для дівчат фотосесії в спортивних образах агресивних, ми робили фотосесії у грецьких образах богинь, які так само Олімпійські ігри, Олімп, це було дуже цікаво. Зі слів Сергія Губарєва, працювали з дівчатами фактично лише на вихідних. Відповідно, кожен такий день був розписаний по хвилинах. Майстер-класи, екскурсії, репетиції – все як зазвичай, тільки цього разу під час них красунь супроводжував чотирилапий талісман – собака на ім'я Бруно. А оцінювати дівчат приїхала олімпійська чемпіонка Яна Клочкова. Повірте, що знайти відгук у такої людини з такими досягненнями – це дуже важливо для нас і дуже важливо для учасниць, дуже важливо для людей, які готували це все, тому що ми бачимо, що це цікаво не лише нам, а люди зацікавлюються нашою ідеєю. Під час конкурсу дівчата демонстрували себе в образах грецьких богинь, також виходили у вишиваних платтях. Крім того, красуні дефілювали в одязі зі шкіри та хутра, в купальниках та у вечірніх сукнях. Проявляли розум та кмітливість, відповідаючи на різні питання. Між виходами глядачів розважали танцями, піснями та жартами. Корону переможниці, зрештою, отримала другокурсниця стоматологічного факультету Тернопільського державного медичного університету
університету Христина Куліковська. У своєму навчальному закладі дівчина, до речі, стала першою віцеміс. До цього ж участі у подібних конкурсах, розповідає, не брала. Чесно, мені ще до сих пір не віриться, що це сталося зі мною, бо стільки часу і стільки сил потратила на це, дуже до цього довго йшла. Але я зробила це, я перемогла, і я дуже рада. Дівчина запевнила, намагатиметься якнайкраще представити Тернопілля на всеукраїнському етапі конкурсу. Легенди тернопільської Неви та львівських Карпат зустрілися у товариському матчі. І хоч більшість із них уже бувалі гравці, футболісти згадали молодечий азарт, якою була гра, дивіться далі. На футбольне поле у селі Великі Гаї виходять майстри спорту. Зараз тут буде товариський матч ветеранів команд Нива Тернопіль та Карпати Львів. Найстарший наш футболіст – це є Ігор Яворський, 59-й рік, десь 60-й рік – це львівські Карпати. І найстарший – це сьогодні знаходиться серед нас, це є тренер львівських Карпат в минулому, це Габр Іванович Вайда. Хоч у більшості вже давно сивина у скронях, гравці бадьорі, як і кількадесят років тому. Зізнаються, є ще порох у порохівницях. Я вам скажу, от зараз в роздівалці я зрозумів, що хлопці все рівно налаштовуються, бо це кожен раз виходиш на поле, да, хочеш перемогти тут. Все-таки оце от, що бажання виграти, воно було, є і буде в кожного, в якому би віці це не було. Настрій більше для товариського? Товариського, однозначно. Основне товариського. Ну, але переможе сильніший. Бажання перемогти завжди було, є і буде. Я сподіваюся, що ми сьогодні переможемо. Футболісти обох команд неодноразово зустрічалися у чемпіонатах під час своєї кар'єри, але такий товариський матч – це вперше. Перш за все, це спілкування, побачити давніх друзів, знайомих. Ну, вже давно футбольна кар'єра закінчилась, закінчив футбольну кар'єру активно. Але от бачите, час від часу зустрічаємося ветеранами і старшими, і молодшими ветеранами. Збираємося, граємо. Зустрічались, були бойові ігри, вигравали, програвали, всяке бувало, так що дуже приємно зі старими друзями побачити. Та практично зі всіма цими хлопцями, що зараз на полі, навіть зі старшими, постійно в футболі і вже років 30, а то й 35, ще з дитячих часів займаємося футболом і разом. За ветеранів виступаємо і в свій час за команди майстрів. До речі, дехто грав і за львівські Карпати, а з львівських Карпат і за Ниву Тернопіль в свій час. Зрештою, товариський матч виправдав свою назву. Результат гри – нічия. 2-2. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі НТБ.